Пані Габріела Ромка проживає у Мукачеві. Жінці 50 років та писати українською досі не вміє. Нині прийшла у нововідкритий інтеграційний хаб для ромок, аби опанувати ручку та зошит. А як не треба? Треба. Хочу. Є люди, які сприймають швидко матеріал, вони швидко вчаться, і, звичайно, тривалість навчання буде меншим, ніж у людей, які лише починають вчити букви. Складно їм дуже з'єднувати букви. Вони намагаються, хто вже знає букви, писати їх так окремо. Тому ми займаємося більше, от бачите, дивимося на з'єднання букв. Інтеграційний простір для ромок запрацював у Мукачеві на базі 14-ї школи. Тут навчитися писати, читати, добре розмовляти українською та навіть англійською зможуть жінки ромської національності. Бо чимало з них просто не мають базової освіти, і причини цьому різні. Є такі, що вміють, є такі, що розмовляють, але, звичайно, рівень базовий. Мета цього проєкту – навчити людей, які не вміють читати, писати, розмовляти українською мовою, хоча б трошки вміти це, щоб вміти себе якось інтегрувати у суспільство. Облаштували тут навчальні класи, комп'ютерний кабінет, а ще жінок тут навчатимуть шведській справі. Ні для кого не секрет, що найбільше ромів України живе саме на Закарпатті. А після повномасштабної війни їх тут стало ще більше – більше 40 тисяч. Тому благодійники переконані, хаб і справді допоможе їм інтегруватися у суспільство. Наша мрія, наше завдання сьогодні, щоб мамочки, які приходять за дітьми в школу, вони тут залишалися на годинку, на дві, і мали можливість підняти свій рівень знання української мови. Можливо, хтось хоче вивчати англійську мову, можливо, хтось хоче розпочати курси швеї, і для цього ми створили всі необхідні умови. Ми закупили швейні машинки, ми закупили обладнання для навчання на комп'ютері. У хабі планують проводити освітні заходи для дітей та дорослих, а мобільні бригади благодійників надаватимуть юридичні послуги, консультації та психологічну підтримку відвідувачам. Проєкт втілили у життя представники УВКБ ООН та його місцевий партнер НЕЕКА. Міжнародні організації, місцеві органи влади надають увагу не тільки ВПО, а й людям, які живуть тривалий час всередині суспільства, але досі не можуть розглядати себе частиною цього суспільства. Часто живуть відокремлено, інтеграція у суспільство є для них проблемною. В цьому ромському хабі люди повинні мати мрії, і ці мрії повинні збуватися. Ромські жінки тут зможуть принаймні отримати інформацію про перелік документів, який їм необхідний, щоб їх діти мали повний доступ до соціальних послуг, навчання та меддопомоги. Ще у 2004 році благодійники змогли провести ремонт у школі. Тут встановили газові котли. Нині ж відремонтували занедбану частину школи. Сподіваються допомогти ромам, бодай, у вирішенні освітнього питання. Представники влади кажуть, такий хаб тут і справді потрібен. Це дасть можливість їм більше впливати на процеси як в громаді, відстоювати свої права, повідомляти нас про ті потреби, які вони мають на сьогодні. Дуже важливим є створення таких хабів, що дасть можливість ромам інтегруватися в українське суспільство, підвищити свій освітній рівень, тому що в ході наших візитів, досліджень міжнародних організацій, партнерів, встановлено, що, на жаль, тільки 30% ромської спільноти є пасивною. І менше 50% дітей відвідують освітні заклади, що створює свою подальшу проблематику, вже право освіченості, право свідомості і створює якісь певні стереотипи самого ромського населення. Це вже не перший проєкт у Мукачеві, втілений у життя завдяки плідній співпраці благодійних організацій. Ще минулого року у місті розпочав роботу ще один інтеграційний хаб. Розташований він у Центрі громадськості та національних культур в Мукачеві. Тут охочі можуть займатися своїми захопленнями. Це пані Анастасія, переселенка із Житомирщини. Тут кілька разів на тиждень займається зі своїми учнями грою на гітарі. У приміщенні обладнана сучасна студія звукозапису. Другий рік працюємо над другою композицією відомою «Сеньоріта». Я для них написала аранжування і стараємося досягти успіху в своєму творчості.
А ще тут є кімната «Дизайн мислення», перемовна та тренінгова зала. Утримує приміщення місцева влада. Тут є все необхідне для проведення тренінгів, майстер-класів та роздатковий матеріал. А щоб потрапити сюди, треба тільки записатись. Також благодійники проводять тут заняття для дітей. Наприклад, минулого року в лютому приїхали з Бахмута діти, які бачили вже багато руйнацій. Були діти, в яких на очах яких загинув тато. Були діти, які взагалі почули звуки тривоги і падали на землю, прикривалися руками. Дуже важливо постійно надавати їм психосоціальну підтримку, дякуючи цьому хабу, в якому можна проводити різного роду заняття, і арт-терапію, і ліпку з глини. Ми можемо кваліфіковано їх підтримати. Благодійники радіють, що можуть допомогти жителям краю в ВПО збудувати нові освітні можливості, займатися своїми хобі чи то навчатися новому ремеслу. Дуже важливо для нас, щоб люди були залучені до процесу формування ідей для підтримки, для розвитку. Як і від ВКБ ООН, так і від себе особисто, мені здається, що лідерство місцевої влади, ромських громад, ВПО, воно є дуже сильно надихаюче для нас. І для ВКБ ООН ми теж горді, що можемо мати лідерство у пошуку рішень для таких осіб. Попереду чимало планів. Зокрема, готують до відкриття інтеграційний хаб для ромок і в місті Берегово. А згодом працюватимуть і над розширенням проекту, і на іншій території України.